Вона лауреат французької премії імені Оноре де Бальзака. Її відкриває для себе Європа. Львівська художниця Людмила Давиденко презентує персональну виставку у галереї «Зелена канапа». Посеред галереї – велетенські обличчя. Їх та інші полотна створила ця тендітна жінка – Людмила Давиденко. Цього разу показує серію «Візії» у своїй незвичній техніці фактурного олійного живопису. Схожу манеру має славнозвісний український художник Іван Марчук. На стиль Людмили вплинув її фах керамістки. Попередні роботи теж були дуже фактурні, то десь від кераміки пішло. Дуже багато кольору не беру, теж, напевно, від того, що завжди тільки от шамот, глина в мене було. І з кольором дуже стримано, бо трошки його боюся, щоб правильно його сказати. Кольором треба теж говорити. А центральна картина «Прощання з морем» стала пророчою. Людмила Давиденко почала її малювати після відпочинку у Криму перед Євромайданом. І так вийшло, що там якась така морська тема, ми ще загорівші були, ще от в якомусь такому плані, а восени почалися вже ті мітинги студентські і все. І так вийшло, поки цю роботу закінчила, вийшло, що вже Крим вже не наш. І ми розуміємо, що ми вже в Крим не попадемо. І вийшло, що ця робота як прощання з морем. Людмила Давиденко не надто публічна людина. Рідко виставляється, втім щоразу вдало. Щойно повернулася із арт-фестивалю у Цюріху. Скромна людина, мама трьох дітей, проте вона вже виставлялася на кількох європейських арт-фестивалях. Наприклад, цього року вона виставлялася на фестивалі «Арт Париж» і знає, що вона за кордоном популярна. Її полотна у приватних колекціях по обидва боки Атлантичного океану. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.